Згідно закону України про військовий обов'язок та військову службу та внесемо до нього змінами, від 27.03.2014 року вручаю повістки на ім'я Абрамов Володимир Васильович та Рябоконь Володимир Жанович з метою поновлення на військовому обліку. Зміни полягають в тому, що зараз в зв'язку з особливим періодом продовжено, тобто увеличено віку офіцерів запасу з 55 до 60 років. Пропоную вам, Володимир Васильович та Володимир Жанович, прибути до військового комісаріату 21.02.2017 року та вручаю на ваше ім'я повістки. Прошу вас в них розписатися. Здесь, от, пожалуйста, розпишитесь. Это моя. Это вам. Отрывайте. Все, спасибо, приняли повестки. Прокомментуйте ваше решение. Мы с Владимиром Жановичем родились в этом городе. В один год и учились в школах этого города вместе. Только его судьба забросила в одно место. Я в другом месте был. Тем не менее, оба мы офицеры запаса. Он старший лейтенант запаса, я старший лейтенант запаса. Войска, военно-учетная специальность – это секретно, мы не можем говорить. Тем не менее, значит, я всегда относился к воинским сборам и к тем периодам моей жизни, которые были связаны с военной подготовкой, всегда с пониманием, потому что это надо по любому государству, по любому может настать время, когда это государство надо будет защищать нашу родину. Владимир Жанович также к этому относится. Мы всегда участвуем во всех мероприятиях, связанных с безопасностью, с защитой Отечества и помощью там и отточникам и так далее. И собственная подготовка, увидели, Владимир Жанович умеет отжиматься от пола, я умею отжиматься от пола, я умею стрелять, он тоже умеет стрелять. Вот. Поэтому мы с пониманием относимся. Я все равно до конца не понимаю тех людей, которые скрываются, прячутся и так далее. То есть они хотят жить в этой стране безопасности, тем не менее они считают, что кто-то должен защищать другой. Мы так не считаем, мы в любой момент готовы. У меня даже была мысль уйти по контракту, ну, поздновато чуть-чуть. Я уже понимаю, что немножко, скажем, моя подготовка для обеспечения надлежащего уровня военного, скажем, служения родине будет, ну, не та, что была у меня даже в 40 лет. Тем не менее, в связи с тем, что вышли изменения в законе, я их понимаю, и Владимир Жанович понимает, повесткам принимаем, по-любому являемся, потому что для меня военная служба и военная обязанность – это предусмотренная Конституцией обязанность всех граждан нашей страны. Ну, 40 километров марш-бросок мы с Жановичем уже сейчас не пробежим, Владимир Жановичем. Когда-то бегали по 40 километров с двумя автоматами и с вещмешком, и двадцатку бегали. Вот. Ну, сейчас не пробежим, но тем не менее, те функции, которые надо будет выполнять, я думаю, мы выполним с ним. Не хуже, чем некоторая молодежь. А кто тебе будет местом керувати? Местом керувати будут? Ну, будут выполняющие обовязки керувати пока еще. А як? То есть все решаются все питания. Есть важливые питания, это захист вітчизни, перш за все. А местом керувати покерують. Директори комунальных предприятий у нас вже нові, пройшли по конкурсу, вони справляються своїми обов'язками належним чином. Сьогодні була балансова комісія, ми їх заслуховували. Майже всіх робота була визнана задовільною. Все гаразд, все нахрен. Як, знаєте, як в менеджменті, коли все працює, а керівник нічого не робить, це належний менеджмент. Які подальші дії у міського голови та у Володимира Жановича? Що вони повинні зробити і до чого призведе ця дія, що вони отримали ці повістки? 21-го, это, то есть, получается, во вторник. Почему я выписал повестку на вторник? Потому что у нас, згідно рішення виконкому, в військовому комісаріаті працює медична комісія. Вони прибувають в військовий комісаріат. Так, вони повинні, щоб поновитися на військовому обліку, вони повинні пройти нашу медичну комісію. Коли вони пройдуть медичну комісію нашу, і медична комісія може визнати їх придатними або непридатними. Якщо медична комісія визнає їх непридатними вже, ну, може, хвороби якісь чи що, тоді як би, ми їх не будемо поновлювати на військовому обліку в зв'язку з їхніми хворобами. Якщо медична наша комісія міста Жовті Води визнає їх придатними, то вона поновлює їх на військовому обліку. Це зараз у нас немає ні мобілізації, і, як президент обіцяє, її не буде. Але якщо будуть повномасштабні бойові дії та в країні буде введене військове положення, то і Володимир Жанович, і Володимир Васильович одінуть форму, приймуть присягу і підуть в армію. Як вас зустрічають в інших установах та організаціях? Чи багато тих, хто ухиляються? В Жовтих Водах.
Я не могу сказать, что много ухиляется. Многие как бы не знают законов, не понимают, зачем это. Когда они видят повестку, для них это страх. Они думают, я вручаю повестку, и их завтра же заберут в армию. Многие как бы не знают законов и для чего это делается.